Ну, давайте почитаємо порядку денного. У нас одне питання про оголошення конкурсу на визначення представників громадських до складу поліцейських комісій. Два чоловіка є, склад є комісії, кворум є. Хто за те, щоб почати? Так, починаємо. Надійшов лист від патрульної поліції. Де він є цей лист? Патрульної поліції на ім'я голови ради. Для забезпечення прозорого відбору провести відбір від представників громадськості. Нам треба оголосити конкурс, чому так терміново ми вирішили зробити сьогодні ту комісію, щоб ми на ту сесію, яка буде 15 числа орієнтовно, ми могли вже затвердити, бо інакше їм прийдеться довго чекати, в них є якби, ну, ми створюємо перепони штучні. І тому я думаю, що нам треба оголосити, дати 10 днів на подачу заяв, щоб наступну комісію ми перед сесією буде проводити, ми вже затвердили представників громадськості, і вони пішли на сесію. Немає заперечень? Немає. Голосуємо, так? Тоді прописуєте 10 днів, тобто календарних. Угу. Тобто сьогодні ми маємо 1 числа до 10-го. Включно. Включно подати кандидатури. Ви вивісите це на патруль, так? То на патруль. Я говорю з Лехом. Так. Ви прогуліть собі. Добре, ось І ті люди подадуть, ми їх затвердимо, і зразу воно може йти на сесію для затвердження ефективної роботи їхньої.